Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. На Дніпропетровському заводі імені Карла Ліпкнехта стала до ладу нова лінія по виробництву коліс для залізничного транспорту. Лінія повністю автоматизована. Вона дасть змогу випускати за рік 650 тисяч коліс, таких необхідних нашому залізничному транспорту. З таких коротких хвилин життя Дніпропетровська і складалася його історія в 20-му сторіччі.